Музикант з підземки, барабанник супер-ет. Грає на професійній барабанній установці. У 2010-му спробував на звичайних відрах. В Україні люди як-то більше тепло на це все реагують. В Україні люди тепло реагують, напевно, тому що в Україні люди менш бачили оригінальне мистецтво. Знімають на телефони, радіють, веселяться. Людям це подобається. Я викликаю посмішки на обличчі. Це мені теж до вподоби. Ед виступає у вагоні метро. Це альтернатива заробітку, та він вуличний музикант. Вважаю, що моє мистецтво належить народу. Я вважаю, що моє мистецтво належить народові. Тобто я частково окультурюю усе місто, тому що усе місто їздить у метро. Що цілий город їздить в метро. Супер-Ед також волонтер проєкту «Кругозір мотивація» разом з брейкдансером Максимом Тележним та командою приїздять до Вовчанську та навчають місцевих дітей вуличним видам спорту. Проєкт проходить один раз в неділю і частично відволікає дітей від їх биту. Проєкт проходить раз на тиждень. Він частково відволікає дітей від їхнього звичайного життя. Не 24 години на добу їх знайомлять з корисними заняттями. Який шлях вони оберуть у житті, я не знаю. Але принаймні усе скрасить їх сірий, досить суворий побут. Супер-Ед не тільки барабанник, а й брейкдансер. Сьогодні під час тренування вже у Харкові Ед навчає дітей танцювати брейк під ламану музику. Достатньо складна музика для усіх, але скоро у всіх нас все вийде. Всіх це вийде. Крило займається брейком 7-й рік, каже, затягла на брейк мама. Спочатку мені це не подобалось. Спочатку мені не подобався брейк, потім я розгледів, почав відчувати музику і зрозумів, що в мене виходить. Що тобі подобається на танці? Тому що там є страшні клюки. Імпровізована барабанна установка, яка розхитує брейкдансерів, складається з декількох елементів. В даній комплектації у мене два відра. У цій комплектації є два відра. Це професійні інструменти, класичні шейкери та звичайний тамбурін. Я ще додаю свої сетапи, каструлі, залізні предмети. Обикновений тамбурін. Якщо ж кожне движення чітко попадає в долю, якщо кожен рух чітко потрапляє в частку, а якщо це ще в акцентовану частку синкопу, то це називається «kill the beat» – «Ви рівень Бог». Якщо простіше, Ед пояснює дітям, як під час брейку варто потрапляти рухами у біти. Зробити акцент – це не обов'язково робити фріз. Можна зробити стрибок або обійми. Тобто це прості речі, але їх видно відразу. Якщо ви потрапили в звук, то ви відразу прикрасили цю пісню, і ваш рух став соковитим. Я почав займатися брейкдансом з першого класу. Мій друг ще у садку займався. Я побачив, як він танцює, і вирішив теж спробувати. А ось Андрій каже, обрав брейкданс через те, що танцювати подобається більше, ніж дратися. Мама спитала, ти хочеш займатися брейкдансом або карате? Я сказав, я хочу займатися брейкдансом. Мені він більш подобається, тому що він сильний. Брейкданс – це ритмічний танець, він заснований на ритмах. Нету брейкдансу без ритмів. Брейкданс – це ритмічний танець, він заснований на ритмах. Немає брейкдансу без ритмів. Тобто барабани – це в першу чергу. Якщо людина знає про барабани і про ритми, то легше розбиратися безпосередньо у танці.